Пане Михайле, давайте розпочнемо традиційно. Кілька днів поспіль ми вже говоримо про те, що епіцентром війни сьогодні, безумовно, є Бахмут, є напрямок Донеччини. Які ваші коментарі з приводу того, що відбувається на цьому напрямку? Знаємо, що там ситуація досить непроста. Більше того, вчора ми розбирались у такій інформаційному вкиді, який закидають росіяни, про те, що вони намагаються взяти це місто в оточення. Наскільки ймовірний такий сценарій? Я думаю, що поки що це лише мрії, і до оточення Бахмуту ще дуже далеко. І знову ж таки, я би не сказав, що це епіцентр війни, тому що саме українське командування визначає, де епіцентр війни, де буде нанесено наступний удар, де будуть проводитися наступні операції. І я думаю, що в недалекому майбутньому ми побачимо, де такі операції будуть проводитися зі звільнення українських територій. Чому Бахмут зараз займає таку увагу, і там дійсно страшні запеклі бої, тому що російське командування, а найбільше представники групи Пригожина Кадирова намагаються продемонструвати, що ось вони можуть добиватися успіху, вони можуть наступати в той момент, коли інші російські збройні сили, регулярні збройні сили разом з мобілізованими не можуть добитися ніяких успіхів і відступають. От тільки Пригожин з його приватними, так званими приватними військовими компаніями може діяти в наступальних порядках, і саме цим може пояснюватися ця ситуація. Ну і крім того, що є політичне замовлення від самого Путіна, який кілька разів повторював, що насправді то головним завданням так званої СВО є звільнення, як вони кажуть, звільнення ДНР, а якраз прорив біля Бахмуту може допомогти їм скоротити території, які будуть окуповані російськими військами. А коли говорити про напрямок на Луганщині, Сватове і Кремінна, також запеклі бої, яка розстановка сил, зокрема, там зараз? Тому що, я так розумію, також окупанти намагаються тиснути і тиснути нашу оборону. Я не думаю, що там окупанти можуть тиснути на нашу оборону. Там відбувається абсолютно протилежна ситуація. Там українська сторона, українські збройні сили тиснуть і готують там свої наступальні операції. Російські війська намагаються запобігти проведенню широкомасштабної наступальної операції з боку України, тому намагаються українські війська зупинити. Але я думаю, що по мірі того, як буде міцнішати ґрунт, тобто будуть більшати морози, українська армія зможе відновити свою мобільність, свою здатність до швидких наступальних дій. І я думаю, що через деякий час ми побачимо, я сподіваюся, успіхи на цьому напрямку. То зараз можемо говорити про те, що погодні умови дещо стримують наше просування. Ну, звісно, погодні умови, коли не може пройти навіть по ґрунту, навіть бронетехніка, вони стримують не те, що наші бойові дії, вони стримують наші можливості з точки зору мобільності. А при веденні наступальних операцій мобільність є одним з ключових факторів. Дуже обережними є коментарі, безумовно, з приводу операції на Кінбурзькій косі, але чи є у вас зараз що сказати з приводу цієї операції і, в принципі, перспективи звільнення цієї території? Ну, якщо подивитися на карту, то, звісно, поговорити про цю територію треба досить обережно. І, крім того, насправді, то якщо говорити просто про косу, яка знаходиться в оточенні води, а з іншого боку будуть знаходитися російські війська, то насправді це острів. Тобто ми можемо його порівняти з островом Зміїни. І чи варто там, наприклад, розташовувати війська українські, чи треба їх туди наражати на небезпеку, це буде залежати від того, яка обстановка буде складатися взагалі на лівобережжі Херсону, якщо Херсонської області, якщо українські війська почнуть, наприклад, наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, тоді атака і наступальні дії якраз з Кінбурзької коси. На карті можемо побачити те, про що ви говорите. Тобто, уявіть собі, якщо ми зараз там розташуємо якийсь гарнізон, в якому він становищі буде знаходитися, або якісь сили, які почнуть обороняти цю територію. Тобто, насправді, звісно, ця коса є дуже важливою з точки зору доступу до миколаївських
портів, і вона є дуже важливою з цієї точки зору, оскільки навіть велися розмови, ведуться розмови про включення миколаївських портів до виконання зернової угоди, щоб залучити ці потужності. Але як видно з карти, все буде залежати не лише від цієї локальної операції, яка є дуже важливою, але вона все ж таки є локальною, а буде залежати від того, як буде українське командування планувати інші більш масштабні операції, наприклад, на Мелітопольському Бердянському напрямку. Якщо там буде активна широкомасштабна операція українських військ, то відповідно і фланг Кінбурзької коси буде українською армією використовуватися більш активно, що дозволить тиснути на російські угруповання на лівому березі Херсонської області більш, скажімо так, багатопрофільно. І заганяти це угруповання до Криму, тобто з двох флангів. І таким чином буде досягнуто все ж таки більш потужний вплив на російські угруповання на лівобережжі Херсонської області.